11 ранку на подвір'ї Ужгородського скансену збираються люди. Це вимушені переселенці. Для них сьогодні організували екскурсію музеєм. Є? А давайте подивимося, де тут криниця, де набирали воду. Цими тижнями проводять цілу низку заходів, спрямованих якраз на таку своєрідну арт-терапію для сімей переселенців, для діток. Проводимо окремі заходи і для дорослих. Бачимо, що ця робота проводиться і у співпраці кількох закладів. Увага всіх цих заходів спрямована якраз на те, щоб дійсно відволікти сім'ї, які переїхали з території бойових дій, десь психологічно налаштувати їх на позитив. Саме тут діти поринули у світ давнини, дізнались цікаві факти з історії Закарпаття, побачили, як жили люди, оглянули цінні експонати музею. Викликати у малечі щире зацікавлення та інтерес вдалося одразу. Та екскурсія привернула увагу не тільки найменших. Дуже гарно нам розповідають про звичаї, як люди раніше жили. Відпочивали, працювали. Нам дуже сподобалось, діти наші в захваті. Опісля насиченої екскурсії дітлахи поринули у світ казки. Актори Закарпатського академічного театру «Ляльок Бавка» показали казку-імпровізацію за мотивами твору Шарля Перо «Червона шапочка». Ми робимо все, щоб якось підтримати маленьких діточок, підтримати їх батьків, підтримати, щоб їм було комфортно у нас в місті. Тому у нас насамперед дуже багато якихось таких акцій, які ми проводимо. Ми це називаємо як арт-терапія. Ми покажемо їм виставу таку добру, хорошу, щоб підняти їм трошки настрій, трошки. Щоб вони відчули якесь тепло від нас, яке ми хочемо їм подарувати. Актори театру залучали дітлахів до діалогу, ігор та розваг. Батьки кажуть, у такий час увага малятам надважлива. Ми приїхали сюди, немножко вирішили розвіятися, щоб наші дітки відпочили, відвлеклися від цих новостей, від всяких страшних цих дій. Вот. І побачити ваш красивий замок, міста ці. Вот, немножко відвлечися і щоб більш спокійно обстановку розрядити. З початку війни на Закарпатті заклади культури об'єднуються заради спільної мети – дарувати тепло, радість та позитивні емоції. Екскурсії та майстер-класи безкоштовні, тож кожен охочий може доєднатись.